для того, щоб вона з ними гралася, дружила, і щоб вона їх не ображала. Чи правда? Для того, щоб у неї було з ким гратися, а якби по неї не було друзів, то вона була б самотня. Для того, щоб дружити з ними. Ну, щоб гратись. Щоб бути багатим. Тому що, щоб було весело. Бо з парочками треба йти в садочку, коли йдуть гуляти. Мене вони навчають бути слухняні, нікого не ображати і ніколи нікого не бить. Навчають читати і писати. Навчають їсти, готувати. Ходити, говорити, писати. Ще навчатись? Навчають читати, ходити, малювати, розмовляти. Читати, писати і прибирати. Читати, писати і переходити дорогу в правильному місці. Пізно не йти гуляти, бо буде ніч. Він каже, чи біда в Україні, чи не біда. Він робить так, щоб в країні було все добре. Керує країною. Керує Україною. Він постійно рахує гроші. Він вирішує питання. Їсть він цукерку багато. Вчив у жінків є карман. Бо тому що в жінок є те, що їм потрібно, а в чоловіків немає. У них є тільки кишені. Тому що жінкам треба щось носити, щоб якщо в них буде щось погано, то їм треба щось виправити, а хлопцям ні. Щоб вложити свої речі туди. Ну, бо чоловіки хлопчики, а дівчата дівчинки. Бо жінки люблять бути гарними. Тому що дівчатка може туди класти телефони, ще щось. Бо треба носити. Він дівчата зроблений. Бо тому що баба його зліпила, і він тому такий жовтий. Тому що він, якби це не був колобок, то він би ходив на ногах, як смішний чудик. Тому що його таким спекли. Ну, бо його так зробили. Бо його таким спекли. Тому що він круглий. Бо треба так.